Пошкодження мембран клітини викликає ламки судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час гадати про квертин. Востаннє чи ні? Цієї неділі Україна перейшла на зимовий час і може не повернутись до літнього. Ще 16 липня Верховна Рада України ухвалила рішення відмінити переведення стрілок годинників навесні. Це означає, що тепер ми завжди житимемо за зимовим часом. Чи не означає? BBC звернуло увагу, що законопроект парламенту досі не підписаний президентом, а відтак не набув чинності. З посиланням на свої джерела видання пише, що Володимир Зеленський може і не підписати це рішення взагалі, бо економічні висновки віщують мільярдні збитки. Недаремно ж практика переведення годинника існує на більшій території Європи, в більшій частині Канади, Австралії, у Новій Зеландії, Чилі, Єгипті. Першою почала переводити стрілки годинника Велика Британія в 1908 році заради економії енергоресурсів, а взагалі ідея належить Бенджаміну Франкліну, одному з авторів Декларації Незалежності США. А от Росія і Білорусь годинники не переводять, як і Африка, Азія і Південна Америка. Ну, навіть в такому питанні світ розділений. Ну, але побачимо, який шлях врешті обере Україна. Перейшли ми на зимовий час, іначе мали б зробити це востаннє, без подальшого переходу на літній, адже відповідний законопроєкт Верховна Рада ухвалила ще у липні 2024 року, але президент його не підписав. Тож, чи доцільно взагалі переводити час з точки зору здоров'я? Про це будемо говорити із кандидаткою біологічних наук та авторкою книги «Коли я нарешті висплюся» Ольгою Масловою. Пані Ольго, я вас вітаю. Вітання. Перше запитання, чи ви виспалися сьогодні? Сьогодні в мене був ранковий прямий ефір, тому гірше, ніж зазвичай, але загалом я намагаюся все-таки своїх же порад дотримуватись. Ну, сьогодні ми начебто виграли одну годину сну, тому що переводили годинник назад, але для нашого організму оцей перехід з одного часу на інший, потім повернення, це взагалі нормально? Ну, тут довга дискусія, тому що сам по собі факт переведення, попри те, що це всього лише одна годинка, все одно впливає на людей і особливо впливає на людей, які вже мають певні захворювання. Тобто, якщо здорова людина, особливо з гнучким графіком, вона може цього не помітити, то людина з хронічними серцево-судинними чи метаболічними розладами вже може відчути не просто дискомфорт, а ризики для життя. Хороша новина в тому, що перехід на осінній режим, на зимовий або стандартний для нашої місцевості час переноситься легше, тому що дійсно ми і не втратили годину вночі, і загалом це все якось трошки м'якше. Єдине, що люди можуть відчувати різкіший дискомфорт від скорочення світлової доби, але тут уже не до годинників питання, а до тої локації географічної, де ми живемо, де такі є сезонні зміни. А загалом, от ви почали з того, що не зрозуміло, який далі буде розвиток подій. Тут ми не одинокі, тому що Європейська комісія також це питання підіймала і ще з 19-го року рекомендувала припинити переведення годинників, але досі не розроблена документація по кожній конкретній країні Європейського Союзу, і тому все досить складно і дискутивно. Ну, серед контраргументів того, аби залишатися на одному цьому зимовому часі, лунало те, що на півдні України, на сході України, якщо ми залишаємося в цьому часі, влітку о 3-й ранку вже буде світло, тобто люди будуть прокидатися, якщо з першими півнями, то це вважаєте, що серед ночі. Яка ваша позиція щодо цього? Чи варто Україні залишатися на зимовому часі, знову ж таки, в контексті здоров'я? Ну, тут знов-таки нема одної відповіді, але в зв'язку з тим, що все-таки більше 80% нашої території знаходяться саме у другому часовому поясі, то для більшості це був би, можливо, оптимальний варіант. Але, звісно, що теж не дуже коректно повністю нехтувати потребами, наприклад, східних регіонів, тому зазвичай треба шукати якісь компроміси. Я навіть чула версію запропонувати Україні мати час Greenwich плюс 2,5,
і мені спочатку здалося, що це абсолютне божевілля. Потім я побачила, що в принципі в світі є локації, в яких час не плюс кругле число до Грінвіча. Тому тут усілякі різні, хоча я розумію, що з соціально-політичної точки зору це можливо якось не дуже ок. Можливо, є якась тактика, коли ми маємо якісь регіональні ініціативи, там, наприклад, початок якихось робочих чи навчальних планів змінюємо, але це все потребує розмірковувань, тобто тут не працюють прості рішення, тобто тут потрібно шукати оптимальний варіант. Але що вочевидь точно не на користь нашому здоров'ю, це щонічні тривоги. Мало того, що в контексті, що це просто загрожує нашому життю безпосередньо ці дрони, так і те, що люди прокидаються через тривогу, тривожаться, потім намагаються заснути, і так щоночі просто росіяни безперервно нас в нічну пору атакують. Чи можна доспати, недоспане, якось відновитися нормально, якщо вночі у тебе немає нормального сну через ці дрони? Ну, якщо є можливість і робота дозволяє зробити в день пауернеп чи якісь форму іншу досипання, то загалом це можна зробити. Але тут я би ще на одному моменті наголосила, що коли ми говоримо про повітряну тривогу, це такий фактор, на який, на жаль, кожен з нас окремо вплинути не може. Але ми можемо вплинути на ті дії, які ми робимо під час повітряної тривоги. І, наприклад, така банальна річ, як не вмикати світло, коли ви рухаєтеся з ліжка, наприклад, за дві стіни в межах вашої квартири, вже може трохи знизити цей негативний вплив. Або коли ви йдете в укриття, світити ліхтариком собі під ноги, а не своєму чоловіку в очі, наприклад. От, тобто такі от дрібнички, з яких можна все-таки скласти якесь хоча б мінімальне пом'якшення цих всіх впливів. Як взагалі от такий, знаєте, сон із перервами і тривожний сон? Тому що коли тривога, людина не йде в укриття, але все одно намагається заснути та залишається в своєму ліжку, то це не той сон, коли ти знаєш, що все в порядку, так? Що на тебе нічого не летить. Як це впливає на наш організм? Ну, звісно, що впливає негативно, хоча є певні індивідуальні особливості. Ви також, напевно, чули історії про те, як багато людей зараз навіть не прокидаються від тривоги, навіть не завжди прокидаються від вибухів. Тут важко говорити про це, добре це чи погано, бо локально це ніби й добре, стратегічно це може бути погано, бо людина пропустить якусь реальну небезпеку. Тобто тут все залежить від конкретної локації, де людина знаходиться, від того, які у неї плани, скажімо так. Але в будь-якому разі, я думаю, що багато того, що от зараз ми проживаємо, ми зможемо адекватно проаналізувати вже в спокійні мирні часи, тому що ми зараз всередині і ми самі не розуміємо, що робити. Я чула навіть від воєнних експертів думку про те, що ці нічні атаки, вони зокрема мають психологічну компоненту через те, що люди не досипають, вони себе потім можуть інакше поводити, вони більш втомлені, більш дратівливі. Ви як біологиня погоджуєтеся з такою оцінкою? Безумовно, ба більше, це навіть прописано, скажімо так, в деяких рекомендаціях поведення у різних психологічних операцій, тому що оцей час, особливо десь з другої ночі до п'ятої ранку, він такий досить критичний для нашого організму, і в цей час нам бажано бути в найбільш такому розслабленому стані, тому навіть коли якась вахтена робота, і вона припадає саме на цей період, вона вважається найважчою. І якщо нас будять в цей період, це також дуже сильно впливає на нас, тому, звісно, що це теж елемент війни. Ми перевели годинники для того, щоб зранку було трошки світліше, але це ненадовго, тому що світловий день скорочується, і більшості з нас доводиться прокидатися, коли ще сутінки на дворі. Як себе збадьорити в цей час? Тому що мені дуже тяжко вставати, коли на вулиці темно. Так, це нормальна історія. Треба собі допомагати з штучним світлом. Якщо в нас буде змога, не буде якихось радикальних блекаутів, то все-таки шукати можливість, наприклад, підключати світловий будильник, так званий, допомагати собі зранку все-таки зловити ці промені освітлення на сітківку для того, щоб запустити далі всю бадьорість на день. Ну і не забувати тут, до речі, ввечері зробити зворотню історію, тобто перейти на більш м'яке, тьмяне, жовтуве освітлення за 2-3 години до сну для того, щоб запустили всі процеси синтезу мелатоніну та інша нейрохімія необхідна для того, щоб ми добре виспались. А зранку, тобто це якесь більш яскраве світло вмикати чи як? Так.
Так, тобто зранку ми можемо теж скористатись таким градієнтним зростанням світла, коли в нас від тьмянішого до яскравішого воно накопичується. І для цього є або такі прилади, як світлові будильники, або можна регулювати відкриття вікна в залежності від годин. Тобто тут треба думати. Ну, в будь-якому разі, коли ви вже отримали звуковий сигнал будильника, наприклад, то бажано в першу чергу якраз дати собі освітлення в кімнаті, для того, щоб не заснути потім далі і не переставляти будильник 15 разів поспіль. Та ще оці 5 хвилин, які перетворюються в те, що проспали на роботу. Дякую, пані Ольго, за те, що приєдналися до нас сьогодні. Це була Ольга Маслова, кандидатка біологічних наук та авторка книги «Коли я нарешті висплюся».